Дракони впевнено обіграли харків'ян. 29 вересня відбувся п'ятий тур ВІБЕТ Екстраліги сезон 2023-24. Зокрема, в Івано-Франківський «Ураган» на виїзді зустрічався з харківською командою МСК «Харків». Гра відбулася у місті Суми. Дракони впевнено контролювали хід зустрічі і вже після першого тайму вели в рахунку 6-0. Голами відзначилися Станіслав Моспан, двічі Артем Фаренюк, Микола Грицина, Назарій Швед і навіть голкіпер Юрій Савенко. У другій половині «Ураганівці» дещо збавили темп, дозволивши харків'янам забити гол престижу. Натомість на 36-й хвилині ще один м'яч у ворота суперників забив Ілля Терєнтєв. Четверта перемога в сезоні для команди з Івано-Франківська. Довіряємо кожному з гравців. Кожен отримав свій певний відрізок часу, був певний план на гру, якого ми притримувались. Тому задоволені кожним із гравців, які отримали свій ігровий проміжок часу. Будемо аналізувати гру, виправляти помилки. «Ураган» відтворив нам сьогодні урок. Він дав нам урок, який нам дуже потрібен був. Але чому так жорстоко, якщо так можна сказати? Чому 0-6 і ми не можемо піднятися? Тому що кожен гол, наче той гвоздь, забивав молотком. І ми все нижче і нижче становилися. І оце мене дуже бентежить. У інших матчах п'ятого туру Хмельницький «Сокіл» вдома несподівано переграв львівську «Енергію» 3-0, а столичний «Хіт» у Львові вирвав перемогу у матчі проти «ЮНАЙТІ» 1-2. Ще в двох поєдинках перемагали гості. «Аврора Класт» була сильнішою за рятувальник 2-4, а «Скаяб» вдома поступився «Кардиналу Рівне» 1-2. У наступному шостому турі відбудеться центральна гра першого кола чемпіонату. До Івано-Франківська на побачення з драконами завітає столичний «Хіт». Щоправда, цей матч відбудеться аж 15 жовтня. Пауза в екстралізі пов'язана із виступами національної збірної України з футзалу в елітному раунді відбору до чемпіонату світу 2024. 6 та 11 жовтня синьо-жовті зіграють проти Сербії. У складі нашої національної команди знову побачимо квінтет «Ураганівців», голкіпера Савенка, а також універсалів Шотурму, Корсуна, Фаренюка та Шведа. Зустріч сусідів по турнірній таблиці. Прикарпаття ЗСУ гостювало у Хмельницькому. 29 вересня відбувся поєдинок 10-го туру першої ліги України з футболу. Поділля на одноіменному стадіоні зустрічалася з командою з Івано-Франківська. У першій половині зустрічі прогнозовано було багато боротьби у центрі поля, але у завершальній стадії суперникам бракувало конструктиву. Попри те, що більше володіли м'ячем господарі, жодній з команд так і не вдалося вийти вперед до перерви. У другій половині зустрічі більшу частину ігрового часу команди продовжували грати без воріт. Щоправда, на 70-й хвилині гостей з Прикарпаття таки прорвало. Хома обіграв Непогодова і забив у порожні ворота. Варто також відзначити шикарну передачу від капітана команди Василя Цюцюри. Але на 80-й хвилині після подачі з флангу Доброхотов головою переправив м'яч у сітку воріт прикарпатців. Більш того, господарі могли навіть вирвати перемогу, коли на 6-й компенсованій хвилині Задоя пробував за меж штрафної, але влучив у поперечину. У підсумку гра завершилася бойовою нічиєю 1-1. Незадоволені результатом, грою, в принципі, задоволені. Ну, були помилки, без помилок футбола не буває. Так як складувалась гра, гра більш-менш рівна була. Ну, якщо брати такі моменти, то у нас більш такі були опасні моменти, треба їх реалізовувати. Кого відзначити у вашій команді сьогодні? Нікого не буду відзначати, всі добре грали, хлопці, всі вилажувались. Ще треба. Працюємо над цим, треба повищати індивідуальну майстерність, треба реалізовувати ті моменти, тому що навіть в першому таймі у нас було там 5-6 ударів, а в ствір ні разу не попали. Тому що треба забивати голи, треба попадати в ствір воріт, треба, щоб воротар виручав. А так, я думаю, що хоч ми і не задоволені результатом, але гра і результат більш-менш закономірний. Чернігівський «Ураган» вийшов в лідери обласної футбольної першості. У неділю 2 жовтня відбулися чергові матчі чемпіонату Івано-Франківської області серед команд першої ліги. Серед трьох поєдинків несподіваним можна назвати результат у надвірні, де місцевий «Бескіт» здолав «Покуття» 2-1. В інших поєдинках по 3 очки прогнозовано здобули «Гарда» та «Ураган», які обіграли відповідно «Брошнівські Карпати» та «Долинський Нафтовик». Завдяки перемозі Чернігівський «Ураган» як мінімум до середи залишається на чолі турнірної таблиці, коли відбудуться заключні матчі 7-го туру. А відтак 4 жовтня відбудеться прикарпатське дербі між тепловиком Прикарпаття та футбольною академією Прикарпаття, тоді як у центральному матчі туру зійдуться «Благо Юніс» та «Пробій».
Прикарпаття Говерла розпочинає боротьбу у новому баскетбольному сезоні. 3 жовтня розпочинається новий сезон в суперлізі «Фавбет». Стартовий бабл регулярного чемпіонату прийматиме Київ. Після завершення матчів у столиці фокус переміститься на Івано-Франківськ, де з 6 по 8 жовтня сезон розпочнеться ще для 6 команд елітного дивізіону. В Івано-Франківську в рамках другої частини першого ігрового тижня зіграють господарі майданчика Прикарпаття Говерла, а також Рівне ОШВСМ, Старий Луцьк університет, політехніка Галичина, Черкаські Мавпи та Київ Баскет. Зокрема, 6 жовтня підопічні Євгена Мурзіна зустрічатимуться з Київбаскетом. Початок цієї гри о 19 годині. На наступний день суперником франківців стануть Черкаські Мавпи. Зустріч розпочнеться о 18 годині. І нарешті в неділю, 8 жовтня, господарі зіграють проти Старого Луцька. Гра стартуватиме о 14:00. Важливо, що у зв'язку з військовим станом в Україні всі ігри в манежі коледжу фізичного виховання проходитимуть без глядачів. Сезон жіночій баскетбольній суперлізі стартує 12 жовтня. У найвищому дивізіоні цьогоріч зіграють 6 команд: Франківськ Прикарпаття ПНУ, Інтерхім Одеса, Рівне, Київбаскет, Вінниця Медуніверситет та Динамо Київ. Відповідно до формату, на першому етапі клуби зіграють 4 кола за роз'їзною системою календаря: 2 гри вдома, 2 гри на виїзді. На другому етапі команди, що за підсумками першого етапу посіли перше четверте місця, зіграють фінальний тур, фінал 4 в одному з міст протягом 2 днів. Відтак, в першому турі відбудуться матчі у Києві, Івано-Франківську та Одесі. Зокрема, команда з обласного центру Прикарпаття, що виступає під керівництвом Юрія Процюка, двічі зіграє проти столичного Динамо. Ці матчі заплановано на 14 та 15 жовтня. Андрій Меню, Андрій Рагара, канал 402.